Інших варіантів немає. Що буде з військовими злочинцями Російської Федерації? Я думаю, що вже всім очевидно, реального притягнення до відповідальності у правовий спосіб російських військових злочинців не буде. Колись, потім, не виключено когось і посадять. Але це буде потім. І очевидно, не у тих масштабах, які відповідали б масштабам злочинів, які чинили проти українського народу російські окупанти. Зрозуміло, що росіяни ніколи не визнають своїх злочинів. Вони ніколи їх не визнавали і не визнаватимуть. Звісно, можна було б застосувати логіку притягнення до відповідальності німецьких нацистів або японських мілітаристів. Але для цього потрібна дрібниця. Окупація держави-агресора і суди над полоненими військовими злочинцями. У великому красивому залі з прокурорами та адвокатами. І шибеницею. Нічого такого у нашому випадку не буде. І не мрійте. Буде гниття путінського режиму. Потім буде розвінчення культу особи та перестройка, під час якої усі співучасники злочинів проти людства кинуться домовлятися з Заходом. І що найважливіше, вони домовляться. Про гарантії для себе, про гарантії для своєї імперії, про матеріальні питання. Україні ж запропонують не нагнітати та не заважати російській демократизації. Власне, у Сполучених Штатах ніхто ніколи особливо не демонстрував інтересу, аби притягати до відповідальності військових злочинців з великих держав. А росіяни для них, як не крути, якраз представники такої держави. Держави, з якої треба ділити світ та мати стабільні, довготривалі відносини. Українці таким значущим фактором не є і ніколи не будуть. Тому з росіянами завжди будуть носитися і нариватися на дружбу, що ніколи не світитиме українцям. Просто росіяни займають найбільшу пляму на глобусі землі. Але ситуація не безвихідна. І модель відплати для російських злочинців демонструють Головне управління розвідки та СБУ останнім часом. Наприклад, днями у Севастополі в автомобілі був підірваний керівник штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Російської Федерації Валерій Транковський. Зраднику відірвало ноги. Він помер на місці від втрати крові. Транковський – воєнний злочинець. Саме він віддавав накази на пуск крилатих ракет за акваторію Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. І хоча офіційних заяв з цього приводу не було, але відомо, що за цим стоїть Служба безпеки України. А, ні, напевно, в такому контексті не можна вимовляти це. Давайте так. Я трошечки перефразую. І хоча офіційних заяв з цього приводу не було, але відомо, що за цим стоїть Служба Божа України. Ця ліквідація важлива тим, що її об'єкт – військовий злочинець, відповідальність за вбивство українських громадян, за терор українських міст, вбивство дітей. І він відчув на собі, що за це може бути кара. Зрозуміють? Це і інші. І це одна зі складових гарантій безпеки для України в майбутньому. Чим більше буде ліквідовано військових злочинців, тим менше буде тих, хто захоче піти їхнім шляхом. Інших варіантів просто немає. Не буде ніяких красивих та видовищних судів. Буде лише так. Або не буде ніяк. Звісно, що у разі будь-якого припинення вогню на Заході одразу почнуть тиснути на Україну, аби та призупинила знищення тих, хто її катував. Це факт, до якого треба готуватися. Але це не означає, що сам процес має зупинитися. Зрештою, не обов'язково брати відповідальність за все офіційно. Повторюсь, інших варіантів просто не буде. Або так, або ніяк. Отакі от справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані.